Мільярд 838 мільйонів 275 тисяч гривень податків. Саме стільки податків торік сплатили підприємства Франківської громади, а ще на 11 мільярдів реалізували продукції. Утім, малий і середній бізнес потребує додаткових пільг та цільової допомоги, які зменшать втрати від простою бізнесу в час карантину, переконані франківські чиновники. У міській раді вже роздумують, як зменшити податкове навантаження на підприємців. Попри непростий рік та пандемію, місцеві підприємства розвивалися та працювали над вдосконаленням продукції. Хоча відчутне скорочення міжнародних інвестицій і низький рівень купівельної спроможності населення далися в знаки, каже директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко. Підприємства працювали в умовах пандемії, і багато витрат кожне підприємство понесло додаткових і на забезпечення засобів індивідуального захисту, і на перевезення своїх працівників. Все одно підприємства розвивалися, все одно вони вкладали кошти і в обладнання, і працювали над новими видами продукції. А проблеми розвитку промисловості у нас в місті Івано-Франківську такі, як і всій державі. Це в першу чергу ми відчуваємо, що знижується рівень інвестиційної привабливості України в цілому через війну на Сході. В результаті бачимо скорочення прямих іноземних інвестицій, нестабільність валютного курсу, низький рівень купівельної спроможності населення. Неналежний рівень платіжної дисципліни. Бізнес потребує допомоги та підтримки з боку центральної влади, запевняють франківські посадовці. І не розуміють, чому держава не компенсує витрати підприємцям під час карантину. По єдиному податку спрацюйте по другій групі, тобто подивіться з податкової, пропрацюйте той варіант на сесію міської ради, це перше. Друге, ну відверто кажучи, я не розумію тих заяв нашої державної влади про те, що органи місцевого самоврядування. У мене таке питання, а де той ковідний фонд, який профукали? Я розумію, що на дороги, на всякі кишені олігархів. Але чого сьогодні місцеві органи влади, які тягнуть медицину, зарплати доплачують, чого маємо ще, коли був в державі ковідний фонд? А ще посадовець закликав франківців підтримати місцевих підприємців та купувати товари маленького бізнесу.